Дитяча Біблія. Народження Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, глава 2, вірші з 1 по 7. Коли Марія була вже вагітною, то довелося їй та Йосипові вирушити у далеку дорогу, бо римський кесар Август наказав зробити перепис населення по всій імперії. Кожному треба було піти до міста своїх предків. Йосип та Марія походили із дому та роду царя Давида, який правив Ізраїлем за 1000 років до народження Ісуса. Рідним містом Давида був Віфлеєм. Отож, Йосип та Марія вирушили до Віфлеєма, міста свого предка Давида. Від Назарета до Віфлеєма більше 200 кілометрів. На той час ще не існувало ні поїздів, ні автомобілів, а така подорож тривала декілька днів. Назарет знаходиться на півночі Ізраїля, у Галілеї, а Віфлеєм – на півдні, в Юдеї. Йдучи з Галілеї до Юдеї, треба було пройти і через Самарію, а Самарія та Юдея – гірські місцевості. Коли ж нарешті Йосип та Марія дійшли до Віфлеєма, вільних місць у гостинному дворі не виявилося. Чимало людей прийшло до Віфлеєма для перепису. Марії ж настав час родити. І народила вона свого сина первістка, і сповила його, і поклала його до ясел, читаємо в Євангелії. Це значить, що вони заночували в загоні для худоби. Давні перекази стверджують, що цей хлів знаходиться у печері. І до сьогоднішнього дня пастухи у Палестині використовують для своїх овець такі от печери.